Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. В Москві практично все готово. Там до інавгурації, вони його називають ще президентом Росії. Подивіться на ось ці обличчя, які явно інтелектом не зіпсовані і нічим іншим, в принципі, теж ні світлими думками, ні розумінням перспективи свого існування, ані розумінням цивілізаційних процесів, поняття слова вибору, тому що як можна проводити інавгурацію людини, яку ніхто не обирав? Ну, це там назвали президентськими виборами, звісно, те, щоб ось. А Хлобистін, це просто, я вважаю, що треба було великими плакатами десь його роздрукувати і повісити там на стінах. Ось це теж непогано виглядає. Якраз продемонструє всю сутність і Російської Федерації, і оцих процесів. Ну, виставили, бачите, і такі... Зараз ще раз відео покажемо. Пшонка стайл, золотисті лампочки, висять лампадки, стіни оздоблені, інкрустовані, не пойми чим, величі російського терористичного народу, напевно, так показують. Ну і Путіна 1,20 м від горшка без кепки, а з нею так само. Треба ж показати, що щось є більше, ніж він в цій країні. Відчути йому, що він ще щось може. Не до альфа-самець, понімаєте? Оце вони зібралися, значить. Зібралися і чекають на його інавгурацію, де він, як влучно зауважують наші глядачі, покладе на Конституцію не тільки руку. Я, правда, не впевнена, що в нього є там ще щось покласти, чесно кажучи, скажу вам на неї. Бо те, що він потрухує ядерними бубенчиками, свідчить, що він, напевно, щось компенсує. Як багато хто робить в цьому житті. Ну і оце зібралися ось ці, значить, обличчями, демонстрували Олександр Богомаз, губернатори. А що ж, пости йдіть писати про те, що дрони летять, ви ж готувалися, що київський терористичний режим вас буде бомбіть. Іван Охлобистін прийшов, оцей, кричать Гойда, напевно, буде готувався дуже сильно. Ну і інші, нікому доселі невідомі представники російської влади, поки що російської влади. Бо ж не факт, що чисто після інавгурації Путіна не відбудеться, як в лавах їхнього так званого уряду, бо взагалі не певна, що там взагалі хоч є якісь легітимні організації. Зараз ми вам покажемо Медведєв, значить, вместе з супругою теж прибув. Я думала, в нього тільки пляшка є, бачите, в нього і супруга є. Ідуть, він теж невеличкого зросту, але прямують до величкої зали, значить. Ось, будь ласка, дякую, показати. От Медведєв. Щось не поспішає, видно, втомився писати, як ми жартували з Ігорем Яковенком, пости про погрози ядерною зброєю. Утомився від пляшки, стакана і постів в Телеграмі. Ну, така вона робота замінника Путіна. Главний ФСБшник Російської Федерації, який себе називає чомусь, значить, називає себе попом. Патріарх Кирил Гундяєв прибув. Привезли його на величезному такому лимузині. Там все, вони все компенсують. Ви ж знаєте, що значить великі машини і великі хати. Ну, значить, прибув він. Не тільки він. Дістали з тієї реанімації, яку для нього вже обладнали, а ще, очевидно, не застосовують. І ще одного. Кадирова. Іде повільно, роздягається на ходу. Значить, Рамзан Кадиров, гляньте щось, двоє вже знімають, а сам не може. Чи то спух від некрозу печінкового, чи то нирок, нирок в нього, значить, некроз, чи то від орешків кешу, які переїв. Гляньте, єлі йде, щось недобре йому, не дарма. Всі ці чутки розповсюджуються, які насправді і не є чутками, як ми бачимо. Ну, ось ці всі елементи, значить, російського режиму, який називає себе кремлівський, їх називають гості, що це гості продовжують прибувати на церемонію інавгурації Путіна. Я нагадаю, вона на 12-ту запланована. Мішустін прибув, щось міг би зарані, бо раптом і позбавиться своєї посади прем'єр-міністра Російської терористичної федерації і інші. Артем Жога, і Жога від нього просто виникає, це що попросив його як будто би балотуватися на 158-й термін, оце Артем Жога, значить, і потім був його представником, воєнний злочинець, представник терористичної, незаконної, нелегальної організації ДНР. Значить, Пісков уже коментує, а що ж, де ж він, і де його коньки не вдіне сьогодні, щоб приїхати красиво, значить. Пісков каже, що він не думає, що відмова деяких послів бути на ось цьому мракобєсії буде приводом для відповідних шагів зі сторони Російської Федерації. Та ви що? А удари возмездія за це не будуть вас давати? А я думала, що будуть. Ну це ж, як це пропустить? Ось побути в лавах ось таких високопоставлених представників. Гляньте.
Ну, хтось та й прибув, да, бачите. Каже Рябков, це представник їхнього Міністерства закордонних справ, воно для чогось є, країн вже закордонних немає, які приїжджають, крім ось невідомих представників невідомих республік і континентів, да? А Міністерство закордонних справ продовжує існувати на території Російської Федерації. Ні, ну з Північної Кореї треба через когось спілкуватися, це ж, да, це понятно. Значить, посли оце прибули, відімось создалі, поставили кучника, і бачите, знімають так близенько, воно з чим так ближче зняти, тим більше масштаб. Ніби здається, що там людей багато, ну ні, людей там не багато, тому що 20 країн Євросоюзу, як повідомив нам Reuters, відмовилися бути на цьому ганебному дійстві, орієнтовно 6-7 когось пришлють, але самі розуміємо, що серед них, якщо є Словаччина і Угорщина, то це багато про що говорить. Вони завжди там подивляються в сторону Кремля. Рябков, цей заступник Лаврова, каже, що посол США Лін Трейсі поїхала взагалі на невизначений час з Росії. От молодець, та просто отак взяла і плюнула. Хоча Штати, правда, при цьому кажуть, що Путін такий президент. Оце трошки жаль, ну уже що ж, вже як є. Значить, відповідних шагов не буде, каже Пісков. І Рябков каже про те, що запрошення послів навіть недружніх країн, бачите, от для чого до них йти? Вони ще й кажуть, що це недружні країни вражеського Западу. Для чого Франція туди відправляє посла? Загадка для мене. То запрошення оцих послів недружніх країн на інавгурацію Путіна, то сигнал від Російської Федерації, сигнал, що Москва соблюдає протокол. Да? Ну точно, я забула, Москва ще ж і статут ООН соблюдає, і міжнародне право. Це просто нам усім здається, нам, яких вона 11-й рік винищує, що це не так. А так вони все соблюдають, звісно. Ну що ж, все соблюдає Москва. І будемо стежити ми за оцим мракобєсієм однозначно.